ремонтували будинок комбата замість служби у зоні бойових дій. На Буковині викрили командира батальйону однієї з бригад територіальної оборони, який доручив підлеглим сержанту та солдату замість оборони країни зробити капітальний ремонт у власному будинку. Впродовж 4 місяців де-юре чоловіки деокуповували українські території, а фактично виконували будівельно-ремонтні роботи. При цьому військові отримували всі виплати у повному обсязі, включно з бойовими доплатами по 100 тисяч гривень кожному в місяць. Командиру загрожує до 12 років позбавлення волі, його підлеглим – до 10 років позбавлення волі.